Новий план, як зупинити війну на Донбасі, представив євродепутатом Віктор Медведчук. Досягти миру голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» пропонує шляхом переговорів Київ, Донецьк, Луганськ, Москва та надання регіону статусу автономії. Більше деталей у сюжеті. Страсбург. Чергова сесія новоскликаного Європарламенту. Євродепутати у ці дні вирішують, хто в якому комітеті працюватиме та якою країною опікуватиметься. Прийшли вони і на зустріч із Віктором Медведчуком послухати його бачення щодо вирішення ситуації на Донбасі. Серед них, зокрема, представники Великобританії, Франції, Італії, Німеччини тощо. Поставлена головна стратегічна задача – це повернути людей, а не території. Це люди, которым надо предоставить те гарантии безопасности, те условия и возможности, при которых они могли бы поверить украинской власти, сегодня уже новой власти, для того, чтобы они могли вернуться, и в нашем плане это называется, вернуть Донбасс в Украину, а Украину на Донбасс. Про зміну кордонів України не може бути й мови, запевнив Віктор Медведчук. Натомість Донецьку та Луганську необхідно надати статус автономного регіону та змінити для цього Конституцію України. Ми пропонували цю автономію в відповідності з Конституцією в составі України. І це абсолютно є нормальним явленням з точки зору права основного закону. Я є спеціалістом по конституційному праву і державному будівництву. Нами разработан механизм внесения изменений в Конституции, которые, кстати, предусмотрены Минскими соглашениями. Когда мы говорим по поводу статуса и формы управления на территории, как мы предлагаем, автономного региона Донбасс, мы считаем, что там необходимо создать представительский орган, именуемый Верховным Советом, а главным исполнительным органом – Совет министров автономного региона Донбасс. За словами Медведчука, представники Луганська і Донецька вже готові це обговорювати. І продовжувати перемовини потрібно у форматі Київ-Донецьк-Луганськ-Москва. Євродепутати, які слухали презентацію, поставились до цього схвально. Невозможно, щоб братські народи, як українські і русські, жени, діти, стріляли і вирішили, які є то ніколи проблеми з оружием. Оружие – це не проблем. Це не рішаться проблеми. Проблеми потрібно рішити діалогом. Проблеми потрібно договорюватися. Для кожного, хто спостерігав за цією кризою, зрозуміло, що будь-яке рішення має виглядати так, як ми сьогодні почули. Пощастило, що зараз першокласний політик просуває ці плани, бо в минулому ми від України спостерігали більше бойових дій та ескалації, тож вперше бачимо раціональний план досягнення миру. Дуже важливим є приїзд українських політиків сюди, в Європарламент, для представлення позитивних планів щодо припинення війни на Донбасі. І саме це зробив сьогодні Віктор Медведчук. Якщо українці намагаються самі досягти миру у своїй країні, тоді вони мають шанс. Якщо ж це робитиме хтось ззовні, це не буде працювати. Пан Медведчук представив конкретний план, і я бачу, що багато хто з європарламентарів погоджується з ним. Запитали євродепутати і про ставлення Медведчука щодо кримського питання. Він відповів, Крим – це Україна, але вирішити це питання значно складніше, оскільки Росія неодноразово наголошувала, що не збирається ні з ким вести перемовини щодо окупованого півострова. Віктор Ткачук, подробиці, телеканал «Інтер».